Готуйся не влітку, а про сонцезахисні окуляри подбай ще навесні. Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І як ви здогадались, сьогоднішню нашу передачу ми вирішили присвятити сонцезахисним окулярам. Сонцезахисні окуляри – модний аксесуар чи захист очей від сонця? З першими теплими днями на центральних вулицях і ринках, у торгових центрах, магазинах, супермаркетах і оптиках, як гриби після дощу, з'являються вітрини з сонцезахисними окулярами. І якщо навесні торгівля цим товаром досить квола, краяни здебільшого знайомляться з цьогорічним асортиментом, новими трендами і цінами на них, то влітку переходять до активних дій. Обираючи сонцезахисні окуляри, чимало українців керуються принципом «подобаються, не подобаються, пасують, не пасують», але такий підхід може підвести. Придбавши на ринку чи вуличній розкладці модні окуляри, замість комфортного захисту очей можна отримати дискомфорт. Одного разу так, придбала окуляри, які при носінні розуміла, що мені піднімається асфальт. Я поняла, що щось, напевне, не то з окулярами, відповідно. А де купували? Ну, розкладка. Чимало українців сприймають сонцезахисні окуляри насамперед як модний аксесуар і стильне доповнення до свого іміджу. Проте головна їхня функція – захист і комфорт наших очей. Вони оберігають їх від ультрафіолету, перенапруження та зморшок, які з'являються від постійного примруження. Тому до вибору сонцезахисних окулярів варто підходити відповідально. Адже якщо вони неякісні чи неправильно підібрані, то можуть завдати значної шкоди нашому зору. Ультрафіолетове випромінювання, попадаючи на сітківку, тобто до очного дна, на сітківку, до інших структур очного яблука, викликає серйозні захворювання, які в свою чергу призводять до серйозних захворювань, таких як макулодегенерація, катаракта, периферична дегенерація сітківки, які в свою чергу ведуть до стійкого незворотнього зниження зору. Природа наділила наше око такими здатністю захищатися від ультрафіолетових променів, тобто прикривати повіки, жмуритися, здатність зіниці реагувати на потрапляння великої кількості світла звуженням зінички. Коли ми одягаємо темні окуляри, ці захисні реакції перестають працювати. І через в умовах затемнення під окулярами, через просвіт широкої зіниці цих шкідливих ультрафіолетових променів може потрапити набагато більше. Тому сонцезахисні окуляри мають бути не лише темними, а обов'язково володіти спеціальним захисним покриттям від ультрафіолету. Коли ми одягаємо неякісні окуляри, які не мають цього захисту, ми не просто не захищаємо очі, а в два рази більше шкодимо своїм окулярам, так як кількість цього випромінювання потрапляє в два рази більше, ніж без окулярів навіть. Тобто використовувати сонцезахисні окуляри неякісні вдвічі шкідливіше, аніж взагалі їх не використовувати. Пан Валерій, який вже 15 років торгує сонцезахисними окулярами, запевняє, і на вуличній чи базарній розкладці можна купити якісний захист від сонця. Можна купити і окуляри, наприклад, такої фірми, як Polar Eagle, як Aolis, це заводські окуляри. Вони виробляються в Китаї. Ми прекрасно знаємо, що є різний Китай і різної якості Китай. Да, є такі, що там колись були, може привозили, що і пливе, якби і яма, кажуть, яка яма образується. Зараз таких окулярів практично зазвичай ми заказуємо нормальні окуляри. Так що я ніяких нарікань від людей не чув. Щоб хтось підходив, казав, що от в мене голова крутиться, і нормальні окуляри, нормальні. Однак лікар-офтальмолог іншої думки. Вона переконує, якісні окуляри можна купити лише у магазині чи оптиці, а придбані на вулиці чи ринку можуть хіба що зіпсувати зір. Ні, ні в якому разі окуляри з ринка використовувати не потрібно, вони не мають ніякого захисту. Ну, єдиний захист – це тільки від сонячного світла, але від шкідливих променів ультрафіолету вони абсолютно не захищають і навпаки будуть тільки шкодити для зору. Купують сонцезахисні окуляри хто де. У кожного свої вподобання та критерії вибору місця продажу. Де купували свої сонцезахисні окуляри? Я вже не пам'ятаю. В магазині за кордон. В епіцентрі. На базарі, де ми могли купувати? На базарі. Там саме, на базарі. На базарі. 100 років пройшло, я вже й не пам'ятаю. Перед дитячим світом стояли колись, то я там брала. В оптиці? Там, де кіоск, там я закупляв на ринку.
Вважаєте, на ринку можна купити якісні окуляри, хороші? Як вам сказати, як я їх 5 штук за літо передушив, то мені беру те, що є по фінансах. Я думаю, що це на один сезон тільки. Власне, другий сезон треба нові купувати. А за яким принципом обирали собі окуляри? На той момент це були кошти, які в мене були, і так, щоб вони личили до моєї зовнішності. Так само кошти, щоб личили і щоб були поляризовані, можливо, було захист від сонця, бо все. Щоб було комфортно очам, це раз, напевно. Ну і ще пасували. Мені сподобалось, не знаю, я їх купувала. Подивилася, що скло правильне, відповідає деяким критеріям моїм, і купила. Понимаете, у меня проблема с глазами. И я на солнце плачу, так если образно. Вот. Ну, и я вычитала, что самые полезные – это с коричневым оттенком окуляры. Вот по такому принципу. Ну, нам треба, щоб вот так було великі. У нас щоб... операції були, то нам, око, щоб закривали. Нам, щоб закривали око, вот так. Консультуюсь в... оптометристів, не знаю, продавців оптики, ну, тобто спеціалісти, які, я надіюсь, радять, що якісно. Які ж окуляри цьогоріч у тренді? Мода, вона рухається по спіралі, до нового нічого не можуть придумати. І ті моделі, практично, що були от років 12 назад, як цикл, вони вертаються. Ну, трошки модернізовані, трошки з добавками, трошки колір появився, звісно. І взагалі якість окулярів піднялась набагато вище. Є 14 напрямків в жіночих окулярах, починаючи від окулярів, які називаються іміджеві або просто прозорі. Це нульовки. На них ще кажуть, по-народному ще кажуть батан на них. Лінза йде практично прозора, вона називається нульовка, бо є 4 категорії по захисту, це нульова. В тренді так само це кошаче око моделька. От така от модель, тобто повторює, так і називається. Кошаче око, вона повторює форму ока котика, отак. Ну, вони ще кажуть лисички, вони ще кажуть метелик. Дуже популярний колір, який називається пудра або рожевий перламутр. Так само це от в жіночих окулярах, він вже другий сезон продовжується, має дуже популярний він. Також форма популярна круглих окулярів, притому великих круглих окулярів, ну і маленьких так само. От така форма, типу Camel Trophy називається, це захист боків отакий от. Це називається реплей, репліка, тобто підробка других брендів. Ми вирішили поспілкуватись іще з одним продавцем сонцезахисних окулярів, який торгує ними із вуличної розкладки. Чи можна купити на вуличній розкладці якісні ось окуляри? Можна. Раз у рік і китайці роблять щось хороше. А чи маєте такі хороші окуляри, якісні? Хороші ті, які вам пасують. Розумієте, окуляри купляються з метою або захистити очі від сонця, або купити, щоб вони були гарні. Або купляєте скло з полароїдом, або купляєте обичний пластик, який просто гарно на вас дивиться. Деякі люди хочуть і захист, і щоб воно гарно більш-менш виглядало, а деякі люди просто купляють пустишку, щоб закласти на голову і ходити в якось прикраси, я не знаю, щось типу такого. А вашу пораду питають при виборі, чи самі ось вибирають? Ну, зазвичай вони показують на ті окуляри, які їм зовсім не пасують. Тому потім треба підбирати такі, які їм більш-менш хоч підходять під форму обличчя і так далі. Вся різниця між звичайною вуличною продажею і магазинами, торгами – це ціна і все, в принципі. Тобто навіть на нашому ринку можна купити якісний товар. Питання в тому, чи ви вмієте шукати. Якщо ви купуєте окуляри, тому що у вас проблеми з зором, а не тому, що ви хочете захистити від сонця, то я б радив звертатися до окуліста, до спеціалізованих магазинів. Якщо ви купуєте окуляри просто для захисту від сонця, без лінз, які мають діоптрії, тоді різниці зовсім немає. Абсолютно. Однаково. Залежно від матеріалу, яким ви купуєте. Під час вибору сонцезахисних окулярів обов'язково поцікавтесь їхнім рівнем захисту від ультрафіолету. Найбільш небезпечніші ультрафіолетові промені – це в діапазоні, довжиною в діапазоні до 400 нанометрів, тому на окулярах має стояти цифра 400 нанометрів або УВ-400. Якщо ж ця цифра менша, захист є недостатнім. Також ультрафіолетові промені поділяються на три спектри – А, Б, С. Якісні окуляри мають блокувати всі три цих спектри і необхідно також шукати відмітку про цей захист.
Лінзам з якого матеріалу краще віддати перевагу? Над цим питанням замислюється більшість тих, хто планує оновити сонцезахисні окуляри. У людей чомусь існує переконання, що скло завжди корисніше, ніж пластик, але це зовсім не так. Зараз навпаки, більше використовуються окуляри з пластикових лінз. Пластик є різної якості. Найоптимальніший варіант – це пластик з полімерних матеріалів. Вони йдуть ударостійкі і тому безпечні в використовуванні таких окулярів. Мода модою, але при виборі сонцезахисних окулярів надайте перевагу лінзам природних кольорів. Відхилятися від природних кольорів – це зовсім не корисно для очей. Так як, наприклад, зелені окуляри, вони блокують надходження червоного світла, червоні – зеленого, тому такі кольори ніяк не можуть бути використані для водіїв, наприклад. Оранжеві, жовті лінзи збуджують нашу нервову систему, сині, голубі швидко втомлюють очі. Найоптимальніший варіант кольору – це сірий, коричневі, сіро-зелені. Ці кольори не спотворюють кольори навколишнього середовища, а лише приглушують яскравість. Люди вважають, що чим темніша лінзочка, тим вона краща. Це зовсім не так. В наших умовах, в умовах європейського рівня освітлення, найкраще використовувати лінзу від 57% до 82% затемнення. Від 82% до 92% використовуються окуляри при відпочинку на узбережжях, а самі темні, 97% і більше, потрібно використовувати лише в високогір'ях, там, де надзвичайно яскраве освітлення. І хочу, щоб всі пам'ятали, що процент затемнення не завжди означає високий рівень захисту. Тобто сама світла лінза може мати 100% захист від ультрафіолету, а зовсім темні окуляри можуть взагалі його не мати. Очки должны обладать хорошими оптическими свойствами. То есть, когда вы их одеваете, вам должно быть комфортно, не должно быть никаких искажений. Вы должны себя комфортно ощущать на протяжении всего времени ношения очков. К сожалению, те очки, которые продаются на улице, я по себе знаю, когда мерила, то есть не всегда это так, и есть какие-то искажения. Или пол поднимается, или голова болит, и так далее, и так далее. Важно что? Чтобы очки хорошо, свободно лежали на переносице, заушник, чтобы плотно прилегал к голове, не оттопыривался и не здавливал виски. И чем меньше вы их ощущаете, очки, тем лучше. Отож, де купувати сонцезахисні окуляри – в магазині, оптиці, на ринку чи на вуличній розкладці – кожен обирає сам. Але головне пам'ятайте – звертайте увагу не лише на їхній зовнішній вигляд, а й якість. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!